Фактично ж з території А почалось таке, українські співаки заявили про себе, про те, що популярна музика, вона є, вона існує. Дуже багато було традиційної української естради, тобто тієї, там, ну, зараз наші народні артисти, там, всіма відомі, улюблені. От, але на мені, ну ясно, я теж ж була юна, і ми слухали іншу музику. Але не українську. А територія А створювала і кліпи їм? Як це взагалі працювало? Так? Різно, мої кліпи радили кліпмейкерів. Тоді не було. Така була фабрика зірок, умовно. Можна так сказати? Ну, можна, що це можна щось так було сказати, схоже. Але ми збирали людей, яких десь помітили на якихось конкурсах, фестивалях, і просто їх збирали, показували і розповідали про них. Тобто ми створювали імена, не тільки музику як музику, але й імена. Сьогодні дуже багато української музики в ефірі, але немає імен. Продовжується. Є ще імена, які ви ще тоді створили. Настя Кам'янських – це ще з тих часів. Просто вона тоді була маленькою, зараз вона велика. Оля Полякова з тих часів, єдиний там Винник, ми його, Винник? Ну, ми його Винник, не знали, напевно. Тоді не знав. Да, але тому що він там в хорі співав, займався народною музикою. От, але, в принципі, вся музика, ну, нова хвиля української музики, тобто сучасна, хіп-хоп, реп, його рок-музика, її має альтернативна всяка-всяка, її практично в ефірі не було. А ми все це змішали разом, це така, звичайно, суміш, і не все всім подобалося, і воно не дуже поєднувало, ну, тобто це не був формат, а форматом було те, що ти прописку маєш українську, співаєш українською мовою, хоча мови були різні в хіт-параді. І російська, і французька, і англійська, і тарабарська, тобто ніяка, ну, тобто вигадані якісь мови. От, але треба було показати, що в нас є масова культура своя. І я вважаю, що початок наших поразок в гібридній війні це саме ігнорування масової культури. І, до речі, вона зараз тоді ніби з'явилася, потім так, вони стали популярними. Ну, я ж пам'ятаю теж ті імена, там, Юрко Юрченко, Аквавіта. Це ж такі, що вони тоді були популярні, класні, а потім вони зникли на якийсь час. Так, Юрке ж потім з'явився через певний час. Той же хто? Зев'ю, так? Він же ж теж зараз. Але ж їх не було, вони зникли на якийсь Марина, період. І Марина Одольська. Ну, тому так, що людям важко після великої слави втримувати цю хвилю. Та? Це вимагає постійних інвестицій. Ну, це реально дуже складно бути весь час на гребені. І психологічно складно, і треба мати команду, яка за тобою стоїть.